Минулого тижня фінансовий аналітик Іван Білащиний звернувся із 10 питаннями до міського голови Мукачева. Стосувалися вони ефективного використання бюджетних коштів у місті. Наразі відповіді та реакції немає жодної. На жаль, сформувавши ці 10 питань, які, в принципі, базувалися на цьому, на цій темі, я мав намір і хотів почути відповіді, що зроблено було цією командою на чолі із сьогоднішнім мером за ті останні 5 років, для того, щоб люди розуміли, голосувати за цю команду чи не голосувати. На сьогоднішній день відповідей нема. Відповідей і не буде, тому що це не ті питання, які можна відповісти одним реченням. І треба не тільки відповідати реченнями, а треба відповідати своїми ділами. Нагадаємо і самі питання, які були озвучені від Івана Білащенця. Перше. Чому без належного контролю зі сторони відповідних служб міськвиконкому проводились будівництва, реконструкції, капітальні та поточні ремонти об'єктів комунальної власності в місті Мукачеві за період вашої каденції, що призвело до розкрадання бюджетних коштів понад 100 мільйонів гривень? Чому 90% виконання робіт по будівництву, реконструкції, капітальних та поточних ремонтів проводилося підприємствами та організаціями, зареєстрованими за межами області, що приводило до втрат по надходженням до міського бюджету у межах 7 мільйонів гривень щорічно? Третє. Хто понесе відповідальність за зловживання та розкрадання бюджетних коштів по проведенню будівництва, реконструкції, поточних та капітальних ремонтів об'єктів, які фінансувалися із міського бюджету, і яку долю відповідальності візьмете на себе ви, як міський голова? Чому протягом останніх 3 років при наявності профіциту міського бюджету по загальному фонду не піднімалась зарплата медикам та освітянам, не покращувався стан соціальних виплат мешканцям міста? П'яте. Чому середня зарплата медичних працівників у медустановах складає 6 тисяч гривень, а працівників міськвиконкому від 15 до 25 тисяч гривень? При цьому протягом вашої каденції декілька разів проводилось скорочення медперсоналу, а кількість працівників виконавчої влади навпаки збільшувалась? Чому органами міської влади не проводилась фінансово-економічна робота по відродженню промислових підприємств – Мукачев-Прилад, ЗКЛ, ЗТО, меблевий комбінат, пивзавод, кондитерська фабрика та інші? Сьоме. Чому протягом вашої каденції при владі не залучено жодної інвестиції для покращення економічного стану нашого міста та збільшення кількості робочих місць? Чому управлінням соцзахисту міськвиконкому проводились незаконні виплати матеріальної допомоги фізичним особам, не зареєстрованим у місті Мукачеві? Чому керівник та працівники управління соцзахисту міськвиконкому, які причетні до незаконних витрат в межах 3 мільйонів гривень, встановлених перевіркою Держаудитслужбою України, не понесли відповідальність? Чому з ваших передвиборчих обіцянок, озвучених у період виборчої кампанії 2015 року, виконано близько 30%?